критична ситуація виглядає в Одівському напрямку. У нас населений пункт Очеретине, навколишні до нього Новобахмутівка, Соловйов, ось уже, як то кажуть, на підході, в контексті того, що окупанти можуть тут їх захопити, і вони продовжують Соловйова, вже на російського пропагандиста згадалося просто. Отже, Соловйова, Новобахмутівка, Очеретине, росіяни захоплюють території, розширюють смугу прориву, і це виглядає доволі таки загрозливо для всього цього напрямку. От можна побачити, як цей виступ страшенно виглядає. Андрій, наскільки це ситуація, яку можна окреслити як прорив фронту, або загроза прориву фронту, або що? Ну, насправді ця ситуація є доволі критичною, тому що дійсно рашисти, вони вклинулись в нашу лінію оборони, і от у них була задача це загалом знайти новий шлях до Слов'янська. Якщо ми подивимося північно-західніше від Очеретиного, то це все одно буде от шлях до Слов'янська. Вони намагалися і дуже намагаються зараз пробитись через Часів Яр. Їм, на щастя, поки що це не вдається, але от ця от дорога і зайти в оперативний тил Збройним силам України, це для них дуже важливо, і вони на даний момент здійснюють, скажімо так. Те, що там були задачі якісь, от, як говорили, до 9 травня захопити якесь місто, ні. Задача до 9 травня була от якраз вклинутись і пройти в наш оперативний тил. І, на жаль, те, що ми бачимо, це... З одної сторони, це дуже погано, з іншої сторони, ми можемо дуже активно перевернути цю ситуацію в нашу користь. Яким чином? Ми дуже сподіваємося, що зараз нам надійде швидко наша допомога від наших західних партнерів, і будь-який вихід за лінію фронту, вихід от умовний клин, це в тому числі, особливо от в умовах того, що ти дуже сильно насичуєш свої війська в якійсь дуже вузькій ділянці, при обриві їх оперативних тилів, оперативного штабу командування, може зробити таку сумну, скажімо так, історію тим, що тебе просто відріжуть, і оце все угруповування, яке в тебе тисне на цьому короткому, на цій короткій ділянці, воно може опинитись в оточенні. Воно то так, Андрію, але все ж таки, коли ми говоримо про те, що росіяни по багатьох напрямках смикають фронт і сподіваємося на допомогу, знаєте, це ж не якась там допомога, що зірка смерті прилетить і всіх росіян просто засмокче в себе. Все ж таки тут є такі передумови по фронту, і навіть Кирило Олексійович Буданов прогнозував, що росіяни об'єктивно будуть мати успіхи. То може навпаки, варто навіть зараз думати гірше, в тому сенсі, що от зараз росіяни і тут прорвуться, і десь іще сформують займуть нові території в напрямку до наших наступних ліній оборони, аніж думати про те, що американська допомога нам допоможе відсікти ці всі клешні їхні, так би мовити. Чи ви гадаєте, що все ж таки вона здатна, те, що приходить зараз від американців, від британців, об'єктивно вирівняти, тому що реально вирівняти ситуацію в Очеретиному, наприклад? Для нас зараз основна задача взагалі стоїть, це вирівняти цю ситуацію, теж Очеретине, це насправді, це ж, от як я повторюю, це шлях на Слов'янськ. І це не на Покровськ, а на Слов'янськ. І це наше оперативне оточення. Якщо ми подивимось північніше, то вони можуть вийти до тих наших оборонних позицій, які, наприклад, на Бахмутському напрямку стоять. Це є дуже важливо. От те, що вони можуть в якийсь момент, якщо прорвуть фронт, вийти на оперативне оточення, оце для нас є великою проблемою. На даний момент, так, ситуація є дуже важкою. І там дуже,
дуже важкі бої точаться. Але тим не менш, ну, як вже казав, в нас є можливість перевернути цю ситуацію, але лише за умови того, що, ну, нарешті, я сподіваюся, господи, я сподіваюся, що нам нададуть достатню кількість допомоги, у нас нарешті, у нашої артилерії з'явиться достатня кількість снарядів, ми зможемо оперативно підвести туди достатню кількість БМП для того, щоб от цей наступ, його не просто відбити, а щоб відсікти і тим самим от взяти в уже не оперативне, а в тактичне оточення оту силу військ, які росіяни зараз кидають на очеретине, при тому, що, на жаль, вони завдяки в тому числі і авіації змогли зайти на окраїни очеретиного, і вони зараз от, ну, це окраїни очеретиного фактично контролюють. Слухайте, таке запитання від нашого глядача Назара. Враження, що на фронті для захисту не вистачає зараз мотивованих людей, а не снарядів. Адже колись висувалась колона росіян, і їх одразу розбивали навіть FPV-дронами. Чому зараз так не працює? Щось змінилося? Ні, дивіться, всі, хто знаходиться на фронті, це абсолютно мотивовані люди. То, чого нам зараз не вистачає, це дійсно нам просто не вистачає боєкомплекту. Те ж саме, що ми бачили насправді і в Авдіївці. Ну, до речі, просто по FPV-дронах, я собі так думаю, що навіть там FPV чи не FPV, чи снаряди, якщо ворог постійно тисне на тебе, це ж неможливо, напевно, що утримувати будь-яку позицію. І тим паче, коли ми зараз цілком розуміємо, що він тисне безперешкодно за допомогою авіації. Так? Теоретично воно можливо, але при наявності певної достатності засобів для того, щоб захищатись. Коли ти ці засоби ще маєш економити, от я вам розкажу історію таку швиденько від це начальник нашого артилерійського розрахунку і каже, от висуваються ворожі війська і, ну, навіть на найкращій установці, це от умовно називаємо її Сау Цезар, тобі варто всього 3 снаряди для того, щоб пристрілятись і відпрацювати по цілі. Але тим не менш, немає навіть тих 3 снарядів іноді для того, щоб просто пристрілятись по цілі. Ти маєш працювати виключно, коли ти абсолютно впевнений, для того, щоб ти міг от відпрацювати по цілі, і оце дуже, ну, це дуже погано. Ті ж прекрасні БМП Бредлі, які ми, до речі, зараз також бачили от на відео в районі Очеретиного, ну, вибачте, коли в них немає ракет Тау-2, от які нам зараз мають поставити, ну, ця система, вона працювати досконало не може. Ну, до речі, це відео, яке ви згадуєте, Очеретина, 47-ма механізована бригада з БМП Бредлі працює в цьому населеному пункті, намагаючись все ж таки відновити втрачені позиції, відновити втрачене становище.